Біфрен, заспокойся і працюй. Разом переможемо. Добрий день, everybody! Зеленський, my body! Влад Шевченко так круто грає Бориса Джонсона, що британський прем'єр і сам зацінив би. У Тіктоці та Інстаграмі відео Влада збирають мільйони переглядів. Але таким популярним він став тільки ось нещодавно, вже у війну. При тому, що на телебаченні він з часів, коли Зеленський був не президентом, а ведучим Ліги сміху. А сам Влад – учасником команди «Моя провінція». Як за останні місяці змінилося життя одного з найпопулярніших українських тіктокерів? І скільки грошей він заробляє завдяки своїм смішним роликам? Зараз дізнаємось. Його веселі скетчі в Інстаграмі і Тіктоку допомагають українцям підтримувати моральний дух. Для мене ось ці ролики стали також фактором, який мене врятував. Гуморист Влад Шевченко вперше дав велике інтерв'ю для українського телебачення. Тільки ЖВЛ він відкрив таємницю, чи дивиться Володимир Зеленський його відео. Арестович дивився, він лайкав точно одне відео. Нашій Марині Синіокій Влад розповів про своє дитинство та куди вони з дружиною тікали з Києва 24 лютого. Моя мама, вона 1,55 м, але біля неї я почуваюся найбезпечніше, навіть в цьому вже дорослому віці. А також через яку принципову позицію від його послуг ведучого весіль відмовляються молодята. Я ніколи не назвав умов, зараз називаю. Далі ексклюзив ЖВЛ. Влад Шевченко родом з Вінниччини, міста Липовець, де ще змалку розважав усіх жартами. Про своє бідне дитинство згадує із посмішкою. Я зі звичайної, далеко не заможній, ну, звичайної сім'ї. Інколи навіть дефіцит коштів, який в нас був, я його не помічав. Батьки завжди якось справлялись з тим, що в мене все було. Мені вдавалось і приділяти увагу навчанню, і розважати. Вступивши у Вінницький виш, Влад одразу захопився грою в КВН. Тоді гумор поступово став його основною діяльністю. Як тільки почалась війна з Росією, з'явилась Ліга сміху. У 2014 році. Я почав займатися Лігою сміху. Цезарем буду я. Юра, ні, в тебе для Цезаря слишком велика порція. Ти ще застав Володимира Олександровича, коли він був в Лізі сміху, а не у офісі президента. Який він? Я дуже сильно воював з людьми, які щось погане казали про нього. Дуже. Мені він дуже сподобався. Я бачив багатьох зірок за кадром. Не всі вони такі, як на екрані потім. А ось він якраз ідентичний, мені здалося. Він дуже був ввічливий, дуже порядний. Видно було, що він хвилюється там за кожну команду. Після успішних трьох сезонів його команди «Провінція» в «Лізі сміху» Влад ще виграв у шоу «Розсміши коміка», а згодом став знімати смішні відео в Інстаграм і Тікток. Новий виток популярності почався після повномасштабного вторгнення Росії в Україну, коли у блозі Шевченко з'явилися ролики про Зеленського, Путіна, Бориса Джонсона та Еммануеля Макрона. Алло. Добрий день, everybody! Зеленський, my body! Привіт, друже, як ти? Та нічого, сижу без роботи, я ж безробітний зараз. З вищою освітою, хорошою, безробітний. А ти що? Що з нового? Звільнив генпрокурора України. Та ну? Ну і буду шукати нового. Я тебе умоляю, візьми мене. Що? Вова, я так за Україною заскучав, тобі передати не можу. А як думаєш, він бачить твої скетчі, там, де він учасник? Я надіюсь, але не думаю. Мені здається, що все-таки зараз не до цього. З тих, хто дивився, Арестович дивився, він лайкав точно одне відео. Я більше не бачив, мені скидували там, що видно, хто лайкає. Не думаю, що Байден дивився. Є вірогідність, але не думаю. Ти з ним вчора бачився? Я з ним обнімався, ти що фотку не бачив? Як він пахне? Що? Що? Короче, я хочу знати все. Він за мене щось говорив? Ти тупо вмреш. Ну, розказуй. Це все. Гуморист не приховує. Вагався перш ніж почати знімати смішні відео в такий складний для людей час. Для мене ось ці ролики стали також фактором, який мене врятував з самого початку війни. Я собі тоді так подумав. Якщо я зараз знімлю ролик гумористичний і він зайде, значить, в українців справи йдуть добре, а будуть йти ще краще. Бо людина, яка
морально програла, сміятися вона не готова. Сам чоловік війну зустрів в Києві разом із дружиною Настею. Запевняє, був упевнений, що цього не станеться. Ніякої війни Росія, як завжди, там грає своїми в'язами. Цього точно не буде, набиває, напевно, собі ціну в якихось переговорах. Перший день вони перебували у сховищі в метро. Потім вирішили поїхати до батьків Влада на Вінниччину. Я дуже люблю своїх батьків, і мені моя мама, вона 1.55 м, але біля неї я почуваюся найбезпечніше, навіть в цьому вже дорослому віці. Я не сказав, що дуже стресостійкий, чесно. Угу. То мені було так, притушило мене нормально. Лише в травні пара вирішила повернутися до Києва. Подружжя разом вже 6 років. Війна на Сході 2014-го вирішила їхню долю. Вона з Донецької області, з міста Покровськ. Воно підконтрольне місто Україні. І досі, так. І вона навчалась в Донецькому національному університеті, в Донецьку. Коли почалась війна, їх університет, частину університету перенесли в Вінницю. Ми познайомились, я закохався дуже сильно і до сих пір закоханий. Це моя муза, це моя любов. І зараз можу плакати. Настя інколи допомагає чоловікові знімати ролики. А натхнення той черпає зі свіжих новин. Тоді скетчі виходять легкі і смішні. До Великої війни Влад був успішним блогером і вів весілля. Зараз весілля замовляють? Так. Були неодноразово пропозиції такі. Я вирішив не знижувати ціну. Крім того, я ніколи не звав умов, зараз називаю, що має бути збір на ЗСУ замість аукціону шампанського і без танців. Ну просто, ну щоб не було цієї, бо якщо дитинство буде в каналі. Чим заробляєш, якщо весілля не ведеш? Я дуже успішний блогер. Насправді я заробляю виробництвом відеоконтенту. Я і до цього, це була основна стаття мого доходу. Я знімаю реклами на своїх соціальних мережах. Я до війни вів 3 комерційні акаунти. Зараз залишився один, але з'явився ще один. Реклама в Інстаграм. Це мій дохід. Шевченко – один із найпопулярніших тіктокерів і збирає мільйони переглядів. Та на цьому він зупинятися не планує і вже замислився над власним шоу на Ютубі. Готується сценарій для першого випуску шоу в Ютуб, інтелектуально-розважального. З реалізацією важкувато, бо насправді багато роботи є по тому, що я зараз займаюсь, але база сценарна вже готова. Влад вірить у свій проєкт, а ще як ніколи вірить в українців. Бо впевнений, після всього, що нині відбувається в країні, люди зміняться. Я мрію точно про те, про той момент, коли закінчиться війна, обов'язково нашою перемогою. Мені здається, що поки що це єдина перепона для нас всіх – жити повноцінне щасливе життя. Це єдине, по суті, про що треба мріяти. Це така глобальна зараз повинна бути мрія всіх українців, на це націлювати свій ресурс, а все інше буде. Ну, всі до того діло.